І мій грали виставу Маруся Богуславка. І я мала роль Богуславки. І мене знали, що я Богуславка. І там вже було. Ну, хоч знали, що я з того села. І то, як мене арештували на аеродромі, як ми були, і забрали за доліп, там п'янули за пленеці, то цілі доліби Богуславку арештували. Ми там виставу грали. Богуславку. Так. Ну, а, і то ми, то тому мене так і знали, що то, нас не могла я мати такого якогось. То, а то я собі була прибрала, то самому треба, Лариса. Я хотіла б це так. Але мене ніхто так не казав, бо так був кривий провідник в дівчинках, не чай. Все до його не чай. І треба було в другий район зв'язкову до Ліби. І тут, а тут аеродром русський вже будують. Дуже трудно було переходити, тут не було такої дороги. То я з дівчинок, з Ясково приносила мені записку, а вони якраз йшла туди суперечка Мельниківців і Ванерівців. І то треба було майже щодня йти з якимось повідом. То я обминала до Ліби, йшла гет полем. А там трошки було, треба було перейти трасу, то так страшно було, що там. А там я мала таких два хлопці-сироти і дівчина була вже від другого, вони з тички. То я носила там, потім, якщо треба було звітом, вони там до свої райони звітом, та Олександру приносила мені, а я до дівчинку, дали мені таку таблетку рожевеньку і нести штафет. Якщо попасти в руки, треба з'їсти туту, щоб не попасти в руки.